Я вас вітаю, дякую, Олександр, що запросив. Студентське самоврядування, ми якраз зараз плануємо навіть почати розвивати самоврядування на шкільному рівні. Це ваш перший крок у формуванні ваших навичок, тому що ви навчаєтесь приймати рішення, працювати з людьми, отримувати певні відклики на вашу роботу. Те, що говорив щойно Олександр Юрійович про депутатів, як їх подають, як їх оцінюють, це вже, ну, хоча в такому дуже лайтовому, в якому вигляді починаєте проходити на стадії студентського самоврядування. Тому що дійсно студентське самоврядування, воно повинно бути там спрямовано не на формування якоїсь гарної картинки, ні для галочки, а для того, щоб ви дійсно приймали рішення, що головне, я підозрюю, це донести до ваших же однолітків, ваших одногрупників, однокурсників важливість брати участь у заходах, приймати рішення, ну а вам це все треба пояснювати.